Вже з 1 січня роботодавцям буде вигідно працевлаштовувати молодь та людей передпенсійного віку. За це держава їм компенсовуватиме єдиний соціальний внесок. Натомість скасують дотації, оплачуватимуть і стажування молодих фахівців. Ще один плюс нового закону про працю – сезонні працівники матимуть тимчасову громадську роботу від центру зайнятості та міської влади. Також заохочуватимуть роботодавців підвищувати кваліфікацію своїх працівників. Іванка, до прикладу, нещодавно перекваліфікувалась. Я взагалі вчилася на кравця. Певний час шила внизу тут в цеху, потім звільнився один зенкіст і мене попробували взяти сюди на цю операцію. Ну, виявилось так, що підійшла. Ідею перекваліфікації підтримують і роботодавці. Я можу відправити працівника на перекваліфікацію. Цей працівник отримає фах, який мені підходить, затяжчик, швея тощо. Тоді, коли він вернеться до мене, він буде зобов'язаний відпрацювати 3 роки. Тобто я буду готовий навіть вкласти в його навчання, але я буду знати, що він буде в мене працювати. Втім, нарікають і на недосконалість нового закону. ЄСВ – це недопорівняно з дотаціями по створенню нового робочого місця. Другий великий мінус, який я бачу, який зразу стане таким каменем, проблемою для підприємств, це те, що вводяться нормативи по створенню робочих місць для молоді і інших незахищених верств населення. Ярослав Рощишин очолює компанію, в якій працює понад 1000 людей. Каже, як би не змінювалося законодавство, для нього на першому місці фаховість і професіоналізм. Якщо найманець не хоче і не може працювати так, якби цього хотів роботодавець, втриматися на такій роботі йому буде вкрай важко. Певен, тих, хто хоче працювати, але сидить без роботи, в Україні дуже багато. Але це питання вже не до нього. Коли буде засилля роботодавців в Україні, а це те саме, що засилля бізнесменів в Україні, коли буде до нього належна повага, тоді буде попит на робочу силу. Тоді ви не знайдете людей вільних або молодих людей, або навіть після 50 років, котрі посеред робочого дня ходять по тротуарах, тиняються туди-сюди без роботи, як в нас, на жаль, є. В розвинутих країнах, де економіка більш-менш працює, такого ви не побачите. Підприємець переконаний, лише тоді, коли бізнесменів перестануть вважати злодіями і лякати захмарними штрафами, податками та безкінечними перевірками, вести чесний бізнес в Україні стане вигідно. Відтак і робочих місць побільшає.